Я не вірив, що це взагалі може статися. Що у нас в Україні колись буде війна? Це для мене взагалі якась така нереальність. Багато людей постраждало. Всім необхідна допомога. Такі маленькі діти, а вони вже знають, що таке гнів, що таке злість і образа. Це для мене таке було саме страшне. Саш, дуже рада тебе бачити у нашій імпровізованій студії. Як був для тебе, як пройшов для тебе перший день війни? Ще коли ми знаходилися на Олімпіаді, вже були розмови. Там і чули, що готуються, але я не вірив, що це взагалі може статися. Що... У нас в Україні колись буде війна, це для мене взагалі якась така нереальність. Коли вже приїхав додому, ще не е, встиг адаптуватися, ще думки були про Олімпіаду, те, що все ж таки вдалося достигнути цього результату, тому що його всі так чекали. Е, для мене це, напевно, найважча Олімпіада була, тому що е, коли ти виступаєш майже останній. І кожен день читаєш новини, що ніхто із спортсменів не зміг показати медальний результат. І ти читаєш ці коментарі, що а де ж? де ж результат? А ось у нас тільки на фрістайл один залишилась надія, і ти розумієш, що ага, ну, тось, хто не якщо реально. не я. І це ще давить морально, тому було дуже важко виступати, і вдалося. Завоювати медалі, і я був радий і повернувся додому ще з цими думками. Ось на 24-те у нас було заплановане нагородження в Міністерстві оборони, і я поставив свій будильник на ранок, проснувся, бачив, у мене дуже багато пропущених дзвінків, якихось повідомлень. Я не зрозумів взагалі, що відбувається, і поки я збирався. Я ще нічого не прочитав, нічого не знав. Просто збирався на нагородження. І подзвонив мій друг і каже: Які плани? Я говорю, ну як які плани? У мене нагородження в Міністерстві оборони. Я говорю, яке нагородження? Я говорю, а що таке? Говорю, Війна почалася. Ти сам родом з Миколаєва і у Києві живеш лише кілька років. А і батьки залишились в Миколаєві зараз. Як в них ситуація? Чи ви бачилися від початку війни? Ні. Не бачилися, розмовляємо кожен день. Я їм теж пропонував поїхати кудись в безпечніше місце. Але мама каже, що ні, ми залишимося тут. Що буде, то і буде. Напрямок на Київ, там аеропорт Миколаївський. І з самого початку звідти хотіли зайти до Миколаєва і тому стріляли там теж. Мінами по тому району, якраз, де мої батьки жили. І пару мін прилетіли прямо у двор, взірвалися біля будинку, на щастя, начебто ніхто не постраждав. І ось і от тоді вони вирішили, що треба в Матвівку все ж таки переїхати. Для безпеки, так? Так. Твоя дружина Олександра, вона спортсменка, фристалістка російської олімпійської команди так. була в минулому вже біля трьох років. Так вона проживає в Україні. А як вона відреагувала на те, що Росія пішла війною на Україну? Ну як і всі нормальні люди, вона в шоці від цього, тому що вона теж бачить новини. І бачу ці вибухи, коли ми були в Києві. Бачила, як працюють ПВО. Для неї це теж жах, як і для мене, і для, як для кожного українця. Ну я так розумію, що в Росії в неї є там друзі, родичі. Чи вона е, контактувала з ними, і чи були е, от знаєш, дуже багато на початку було розмов про те, що треба донести до росіян, які зазомбовані телевізором, що насправді все не так, як їм кажуть. А що Сашине товариство російське каже? Ну, вона розмовляє лише з батьками своїми, з братом, ну, з рідними. Uh -huh. Я так зрозумів, що друзів в неї багато немає там. От, батьки все розуміють, що відбувається, підтримують нас. А на те, що треба комусь щось доводити, не знаю, мені кажеться, що Якщо людина розуміє, що відбувається, вона розуміє. Якщо вона не розуміє, ти можеш їй будь-що розповідати. Вона тебе не буде слухати, не не пойме, що, що ти маєш на увазі. Ти запустив nft аукціон на початку ще воєнних дій, а для збору коштів, задля благодійних цілей. Що це за цілі і в чому од суть? NFT, оцієї віртуальної валюти, скажімо так, так. Ну на самому початку я розмірковував, що я можу зробити. Я розумів, що багато людей постраждало, що всі, всім необхідна допомога. Тим, хто переселився, хто приїхав, у кого немає можливості працювати. У нас в федерації є жінка, яка теж допомагає, волонтерить фонд матуся. Дітям допомагає. Я вже якось ще, ще після 18-го року звертався до неї, казав, що хочу допомогти. От, вона показала, кому треба, щоб це не просто так було, а дійсно, що кому треба допомогти. І зараз також я питав, вона каже: да, ми займаємося переселеними сім'ями, з дітками. Я думаю, ну а як допомогти, треба ж гроші десь брати. І виникла ідея, я ще давно хотів зробити свій NFT, тому що я цікавлюся криптовалютами і цими всіми технологіями, і знав, що є таке NFT, можна робити і продавати. І от вирішив все ж таки вже час зробити, але не для себе, а щоб мати можливість допомагати. Людям, які потребують, і зробив ці нефті. Це електронна фотокарточка із моїм автографом з Олімпійських ігор 18-го року і з Олімпійських ігор 22-го року. Я зробив їх і почав продавати. Розмістив їх на платформі Rarible. це платформа, де ти можеш продавати свої нефті. Це електронні, так сказати, Фотокартки, якщо ти купуєш, ти є єдиним власником цієї картки. Коли я тільки створив ці нефті, я зв'язувався, зі мною зв'язувався е, журналіст із Нью-Йорк е, Таймс, і я йому це розповів, і він десь там, напевно, зробив статтю. Возвести. І в цей день у мене купили дві нефті, і це єдині нефті, які купили тільки. Скільки тобі вдалося заробити? Ну, от за ці дві нефті це було 30 тисяч гривень. Ага. Я одразу ага. подзвонив цій жінці з Федерації кажу: от у мене є 30 тисяч гривень, треба комусь допомогти. Вона каже: о, це дуже добре. У нас є сім'ї, які приїхали до Києва, знімають квартири, не мають чим платити. Кажу, ну давайте. Я вам пересилаю, а ви розподіляєте. І ось п'яти сім'ям допомогли, хоч щось. Ну, окрім цього, ти ще частину своїх призових пожертвував на благодійність на ЗСУ, наскільки я знаю? Е, так, я, е, коли пройшло десь місяць, також позвонили з ЦСК і е, казали, що от, приїжджай, все ж таки. Нагородимо тебе. Я одразу зрозумів, що буде якісь грошові премії. Я подумав, що це не нормально отримати премії від Збройних сил у той час, коли йде війна. Коли приїхав, сказав, що не треба мені перераховувати, Дайте тому, хто потребує, або потратьте їх на те, що вам потрібно. Так. Але вони якраз в той день одразу і перерахували мені на карточку. Я тоді сказав: Ну добре, я сам вирішу кому перерахувати. Потім подзвонив якраз працівник центрального клубу, бивший Геннадій Ніколайчук, а він створив фонд, який допомагає ЗСУ. І також людям допомагає. Я вирішив, що я половину відправлю їм на фонд, а половину відправлю у Миколаївський фонд. Тому що ми з друзями також зробили і сайт, де називається він Сейф Миколаїв. Mm -hmm. Також там на PayPal можна донатити із за кордону. І також збираємо гроші і допомагаємо миколаївцям. У нас є так, такий рух 300 миколаївців. От ми разом з ними їм допомагаємо. Вони організовують волонтерство у Миколаєві, а ми їм допомагаємо тим, чим можемо, на те, що вистачить. І ось на ту половину вони оплатили дві фури гуманітарної допомоги із Тернополя. Також там домовилися на базі баскетбольного клубу Тернопіль. Вони створили. Також фонд і допомагають гуманітарною. Ми зв'язалися, вони погодилися надати гуманітарну допомогу, але треба було організувати логістику. І ось за ці гроші ми організувалися, і дві фури привезли в Миколаїв. В тебе ще йде боротьба, і на інформаційному фронті ти брав участь у відеозверненнях топових спортсменів України до міжнародного олімпійського комітету, зокрема для того, аби усунути російських і білоруських спортсменів з паралімпійських ігор. І от цікаво, чому Томас Бах, зокрема, сам Мок не йде, як ти вважаєш. От на повну дискваліфікацію цих спортсменів, а тільки якісь часткові, от з його заяви, ми будемо усувати від змагань тільки тих спортсменів, які відкрито висказалися за війну. Тобто, ті, які промовчали, виходять, що це ок. Не знаю, тяжко відповісти на це питання, тому що я не знаю, як там все устроєно, як це все працює, але. З одного боку, як спортсмен, спортсмена можна зрозуміти, що, що творить там твоя держава, да? ти там, може, не підтримуєш, але сказати нічого не можеш. То, звісно, як спортсмену тяжко позбутися всіх змагань, а з іншого боку, якось ж треба дати зрозуміти, що це ненормально те, що робить твоя країна, і ви всі разом маєте за це. Відповідати. А хто з відомих спортсменів, ну можливо, фристалістів, от прямо дзвонив тобі і дізнавався справжню ситуацію в Україні, і взагалі от, підтримку о, виказав українцям? Ну, єдиний спортсмен, який мені подзвонив, це Ілля Буров. Росіянин. Так, ну з яким ми, там дуже багато років. То я його змагались. обніму, то він мене. Так, так. На емоціях. Ну, він дзвонив, я йому розповідав, що відбувається. Він також розуміє це все, але нічого зробити не може. І я його розумію. Тому що, ну, напевно, тяжко щось там сказати, не те, що треба. А якщо об'єднатися всім свідомим спортсменам, об'єднатися і, як то кажуть, гуртом і батька легше бити. Можливо. Але ж ну, я не буду нікого. Підбурювати, але? так. Якщо у людини є бажання, то є. Якщо ні, то що можна зробити? Ну, але, він, але він єдиний, хто подзвонив і хвилювався. Більш ніхто. З Владиславом Гераскевичем тебе часто бувають спільні і тренування, і майстер-класи. І от нещодавно ви провели майстер-клас для дітей, зокрема з Маріуполя. А чи вдалося розрадити цих дітей? Мені дуже сподобалося. Коли бачив, що дітям цікаво, я їм показував якісь техніки на батуті. Вони стрибали, у них виходило, і вони раділи цьому, і вони були щасливі в той момент. Ось а що мене вразило, коли організатори запропонували розмалювати футболки, які потім на аукціоні продадуть, щоб оплатити тренування цим дітям, хто захоче там продовжувати ходити. батутний зал. Що такі маленькі діти, а вони вже знають, що таке гнів, що таке злість і образа, це для мене таке було саме страшне, тому що ну, маленька дитина, а вона вже знає. На кого треба злитися, і хто плохий. В тобто, ну, неї не всі нормально. підстави є для цього. Ну так, звісно. Але так не повинно бути. Дякую, Саша, що прийшов сьогодні, і я тобі бажаю, щоб якомога більше перемог ти приносив нашій країні. Дякую.